Я думав, що Данік сам себе поздоровив, квіта. Не виявляється, що він квіти взяв для того, щоб поздоровити. Наречений свій. Ну, Даніка, то ми знаємо місцеві. Це син брата Борі і Інни Коломієч. Вирішив зберегти сім'ю і зупинився на сестрі. І сестру звати, я коли з ними бесідував, то говорив, що два слова зустрічаються в Біблії. В Біблії зустрічається слово «Даниїл». А що стосується нареченої, то Господь говорить, подивіться на польові лілії. Так от у нас представниця прекрасного квітка. Лілія, вони прекрасно стоять. І я думаю, що багато в них є спільного. Ми бесідували з ними от, сьогодні, так, глибоко бесідували. Ну і тепер вони достойні того, щоб ми їх об'являли, як нареченого і нареченого. Даніка і Лілія. І ми помолимося, щоб Бог благословив їх на підготовчий період. Брачный завет, праздник незабвенный, сколько тепла, радости, любви. Жизненный путь совместно начиная, вы перед Богом дали обещание, новый очаг бережно хранить. Желаем Божьих благословений, любви взаимной и долгих лет. Живите дружно, любите нежно, храните в мире Святой Завет. Ваши сердца небо соединило, этот союз Бог определил. Вместе учитесь небу доверяться, в трудные дни сквозь слезы улыбаться, с верой встречать все, что впереди. Желаем Божьих благословений, любви взаимной и долгих лет. Живите дружно, любите нежно, храните в мире Святой Завет. Своем бережно храните юность и пыл, детские мечты. С Богом живите счастливо и дружно, пусть Он пошлет вам все, что в жизни нужно, чтобы достичь неба впереди. Желаем Божьих благословений, любви взаимно и долгих лет. Живите дружно, любите нежно, храните в мире Святой Завет. Храните в мире Святой Завет.